28 червня 2020 року українці відзначають 24-ту річницю прийняття основного закону країни – Конституції. Саме цей документ у 1996 році окреслив правові основи незалежної держави Україна, її суверенітет і територіальну цілісність, а також закріпив права і свободи людини і громадянина, що в подальшому сприяло зміцненню міжнародного авторитету України на світовій арені. Варто додати, День Конституції – єдине державне свято, закріплене у самій Конституції. Нагадаємо, 28 червня 1996 року після 23-годинної роботи 315 народних обранців проголосували так за Конституцію України. Наша країна прийняла основний закон останньою з усіх держав колишнього СРСР. Це сталося на 5-й рік після проголошення її незалежності. Для більшості українців День Конституції – це свято. В Закарпатті – не виключення. Конституція – це те, що забезпечує людині її права, забезпечує певні свободи та дає їй виконувати свої обов'язки. Звісно, ми його завжди відмічали. Ну, навірно, дружба з усіма людьми, народами, щоб не було нічого поганого. Тому що якщо я дружу, якщо люди друг друга розуміють, зустрічаються, значить у нас є Конституція. В принципі, всі йшли до того. Всі ми йшли до того, щоб ми були в мирі. Насправді, Конституція – це основний закон, найбільший закон країни, який розповсюджується на всі грані, так би мовити, нашого життя, на всі сфери, в якому описується ця альфа і омега, на основі якої ми повинні жити. Ну, але чомусь, як свято, воно мені не відчувається. Ми бачимо дуже таку нашумівшу справу Стерненка, дуже дивну і різні такі речі. І, в принципі, це базове право, конституційне право на самозахист, воно зараз під великим питанням, і ця справа взагалі буде прецедентна. От. І таких речей, насправді, дуже багато. Тому сказати, що я себе відчуваю захищеним, не можу. Але дуже хочеться. Хочеться жити в правовій країні, в якій в першу чергу ставиться людське життя, людські права, свободи. І сподіваюся, що ми колись до того, що я, тобто, доживу до цього, дійду. Хотілося б, щоб це було свято для всіх, але для цього потрібно, щоб Конституція виконувалася, щоб вона забезпечувалася, і тоді, можливо, люди будуть відчувати, що вона нас захищає, що все, що передбачено для нас Конституцією, це наше свято, скажімо так. Важко сказати взагалі, які права ми на сьогодні маємо. Я, наприклад, відчуваю розгубленість і певний страх, а взагалі не думаю про ті права, які би повинні були забезпечуватися державою для нас. Не на 100% живу в правовій державі. Зараз є багато резонансних справ, які, як на мою думку, розглядаються десь упереджено, можливо, да? М'яко кажучи. Відповідно, десь у деяких випадках ми себе можемо почувати не на 100% захищеними. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України. Її досі називають однією з найдемократичніших у світі. Однією з теорій походження Конституції є Жан-Жак Руссо, який говорить, що це довірне походження. Це означає, що люди об'єдналися і створили певну якусь організацію під назвою держава і перестали бути людьми, а стали громадянами з певним комплексом прав і обов'язків, де одні забезпечують виробництво, інші забезпечують управління. А наша Конституція, яка в 96-му році була прийнята, так, вона, згідно Венеціанської комісії, однієї з найдемократичніших. Зокрема, стаття 1, 2, 3 та інші передбачають, що людина, права і свободи, вищу соціальну цінність, держава відповідає перед людиною. І саме головне в Україні – соціальна права держава. Конституція наголошує на абсолютній цінності життя людини і громадянина, на абсолютній рівності, честі і гідності. Якщо ж Україна – соціальна правова держава, то чому у нас такі тарифи, що не відповідають добробуту людей? І як бути з гарантованими державою правом на житло, безкоштовну медицину тощо, питають закарпатці. Основна проблема, чому не вирішується Конституція, перше, це те, що відсутня достатня про вас свідомість у чиновників. Тому що, якщо говорив Вінстон Черчилль, приходять до нас не державні діячі, які думають про майбутнє покоління, а виключно, які думають про вибори. Це раз. А друге, це те, що сама Конституція є гарно прописана, однак закони прямо суперечать дій. І це доказ є то ряд міжнародних позовів проти держави України, зокрема проти правоохоронних органів. І третє, це відсутність відповідно гарантування економічним добробутом, підкріплення тих позицій, які, на жаль, були задекларовані в Конституції України.
Тільки за минулий рік до Офісу омбудсмена звернулося понад 47 тисяч українців щодо порушення їхніх прав. З них 63% стосувалися порушення громадянських прав, а 24 – соціальних та економічних. Такі дані оприлюднено у щорічній доповіді Уповноваженого ВРУ з прав людини Людмили Денісової за 2019 рік. Спостерігаємо позитивну динаміку щодо покращення стану порушень прав людини навіть в Закарпатській області і взагалом в Україні. Це стосується різних сфер порушень прав людини, соціальні, економічні і так далі. Тому я хочу наголосити на те, щоб кожен посадовець, кожен чиновник, кожен державний орган влади, кожен орган місцевого самоврядування завжди дотримувався вимог законності і неупередженості. Змінити свою свідомість. Якщо ми будемо йти на 5 років виключно для того, щоб ми набували свій карман, то не може бути бідних серед багатих, тому що рано чи пізно ми вже є всі бідними. Урочистостей до Дня Конституції України цього року не заплановано у зв'язку з карантином. Проте жовто-блакитні прапори майоріють на установах і домівках Закарпаття. А свято буде у всіх свідомих українців, які поважають країну, в якій народилися. Живуть і виховують прийдешні покоління по всім канонам правового і демократичного суспільства. Врешті, держава – це ми. Прошу всіх дотримуватися утвердження державної ідеології щодо дотримання прав свободи людини і громадянина, а також пам'ятати про те, що існує невідворотнє покарання за порушення прав людини і громадянина.